Жоден день не схожий на інший. Таким обіцяє бути цьогорічний міжнародний джазовий фестиваль «Джазбез» у Тернополі. І триватиме він не три, як завжди, а чотири дні. Організатори запевняють, мають чим дивувати. Перший день ми будемо з вами слухати Мар'яну Садовську, яка буде перше відділення виступати сольно. Це прекрасна українська джазова співачка. В другому відділенні Мар'яна Садовська буде виступати разом із Марком Токаром. І це буде такий виступ чотирьох жіночих вокалів і чотирьох контрабасів. Це буде нова програма на слова Сергія Жадана. Діляться секретами організатори. 12 грудня у супроводі симфонічного оркестру Тернопільської філармонії під керівництвом Мирослава Криля виступить піаніст-віртуоз, який вже довший час живе в Америці, Володимир Зайцев. З Володимиром Зайцевим в нас був концерт в Нью-Йорку в травні місяці. Ми назвали цей такий якби рух. Він має назву «From Ukrainian with Love» – «З України з любов'ю». І цей концерт, цей виступ, його вже в нашому плані, в джаз-безі, буде якби продовженням тої ідеї. Тобто, коли Україна звертається до світу з любов'ю і так само хоче отримати ту же любов, яку вона відчуває зараз від усіх країн. Серед учасників джаз-безу також польський шофар та футуретно. Останній день фестивалю дивуватиме, бо джаз гратимуть у катедрі. Буде виступати колектив львівських музикантів із такою програмою, яка називається «Ексхатофонія». Ну, оскільки виступ буде в храмі, то і музика відповідно буде там звучати.